Одяг, взуття, посуд, побутова хімія, косметика, дитячі іграшки і навіть харчі. Магазин «Антикриза», що знаходиться в самому центрі міста, має багатий асортимент. Більша частина товарів – іноземного походження, а це означає, продавати їх можна лише за певних умов. На кожній продукції обов'язково мусить бути маркування українською мовою. Відповідно до закону України про захист прав споживачів, обов'язково має бути українською мовою інформація про товар. Законом передбачено для того, щоб споживачі мали інформацію про той продукт, про складові, про його характеристики, які вони мають намір придбати. Тим часом у магазині «Антикриза», схоже, на закони не зважають. Обійшовши всю крамницю, ми виявили чимало продуктів без необхідних наліпок. Найчастіше вони відсутні на пральних порошках, доглядових засобах для волосся та продуктах харчування. Відтак, укомплектувавшись підозрілим товаром, ідемо до адміністраторки. Вона ж ані впускати в кабінет, ані виходити до нас не має бажання. Горішки в шоколаді без українського маркування. Добре, скажіть, будь ласка. Ви представниця магазину, це громадське місце. Ви не можете зараз не відповідати, тому що ви відповідаєте за ваш магазин. Ймовірно, жінці просто нічого сказати, тому попросила трішки часу на подумати. Врешті, після 15-хвилинної підготовки, пані адміністраторка таки згодилася відповісти на справедливі питання журналістів. Тож чому на ось цих товарах немає українського перекладу? Це фізично можуть не встигнути наклеїти, тому що ви знаєте, що в нас клієнтів багато, товару багато і можуть не встигнути фізично дівчатка наклеїти. Та це порушення законодавства. І чому неналагоджений робочий процес та халатність працівників мусять впливати на споживачів? Позаяк інформацію іноземною мовою про склад того чи іншого продукту зрозуміє не кожен. Звідси й всеможливі алергічні реакції та інші недуги. Якщо немає маркування і перекладу, то, наприклад, люди, в яких алергія на певні характеристики, вони не можуть про це дізнатися, коли почитають товар, коли почитають якісь складники якогось продукту. А ще відсутність маркування на товарах може свідчити про незаконне ввезення їх на територію України. Та це не єдине, чим, ймовірно, грішать у магазині «Антикриза». Медичні книжки касирів прострочені більш як на місяць. Дата наступного медичного огляду – 13 грудня 2021 року, а був медичний огляд в червні 2021, тобто вона прострочена, одна, так, друга теж прострочена до грудня 2021 і третя теж до грудня 2021. То вони всі прострочені у вас. Напевно, забули? Не пройшли ми догляд? Хто за це відповідає у вас? Аня. Та пані Анна не на камеру виправдовується. Каже, просто забула, що зараз вже не грудень, а січень. Тим часом адміністраторка погоджується, що за медкнижками не догледіли. Дата наступного медогляду – 13.12.21. Тобто фактично трошки прострочили. Треба їх оновити, всі ці книжечки. За всі вищезгадані правопорушення керівництву магазину може світити адміністративна відповідальність. А якщо ж через неякісний товар постраждає людина, навіть кримінальна. Катерина Макаренко, Вадим Гловацький, новини 33 канал.